Вітаю в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь», програма «Чия правда». Ми розпочинаємо інтерактивну студію. Про це село сьогодні говорить уся Україна. Чорнівка захотіла приєднатися до Чернівців. Наскільки вигідне це злиття для Чорнівки і для міста, говоримо сьогодні з нашими гостями. Отож, з задоволенням представляю чорнівський сільський голова Георгій Бота. Вітаю нас в студії. Христина Марчук, заступниця директора департаменту регіонального розвитку Чернівецької облдержадміністрації. Вітаю в нашій студії. Добрий вечір. А також депутат Чернівецької міської ради Богдан Ковалюк. Вітаю. Добрий вечір. Ми працюємо в прямому ефірі, 095-505, телефон прямого зв'язку. Є запитання, коментарі, дзвоніть, ми обов'язково вас послухаємо. Крім того, на нашій сторінці у Фейсбуці є відеотрансляція, під відео можете залишати також свої запитання, коментарі. Впродовж програми я їх зачитаю. Про те, що взагалі село Чорнівка хоче приєднатися до Чернівців, заговорили ще 2 роки тому. Міська рада тоді створила робочу групу, вони вивчали це питання, і от цього року бажання Чорнівки стало набагато сильніше, аніж у 2016-17 році. Приєднувати чи не приєднувати вирішують сьогодні депутати Чернівецької міської ради. Декілька разів ставили на голосування питання приєднання Чорнівки на сесії міської ради, одначе депутати не підтримали пропозицію, і місцеві жителі перекрили дорогу, яка веде на міське сміттєзвалище. У нас є відеосюжет, давайте ми спочатку подивимося, а вже потім повернемося в студію і будемо це питання обговорювати. Почалося все зранку вівторка. Жителі Чорнівки прийшли на сесію Чернівецької міської ради. Люди вимагали, аби депутати включили у порядок денний питання щодо приєднання їхнього села до міста. Втім, для цього голосів не вистачило. Відтак чорнівчани перейшли до більш радикальних методів. Жителі Чорнівки зібралися біля пішохідного переходу. Зараз проїзд для автівок вільний. Але як тільки на горизонті з'являється вантажівка зі сміттям, дорогу одразу ж перекривають. Це 11-й раз, коли ми просили сесію, бо вона зібралася, проголосувала про об'єднання Чорнівки до Чернівців. Обласний центр, я так думаю, що він повинен об'єднувати села до себе. Вони повинні розширюватися. Вони завтра, післязавтра, у них не буде де будуватися. А ми є. Невдоволені люди перекрили дорогу на краю Чернівців. За цим поворотом шлях на Чорнівське сміттєзвалище. Весь громадський транспорт проїжджає, крім мусорних машин і машин, які везуть також фекалії. Ну, бо нам смердить. Нам реально смердить. Ми ж попереджали, ми приносимо так само вибачення до жителів міста Чернівців. За перспективним планом Чорнівку пропонують приєднати до сіл Колінківців та Топорівців Хотинського району. Втім, таке місцевих жителів не влаштовує. Ніхто нікого не запитував, нас поставили просто перед фактом. 90% людей працюють в місті. Лікарні – у місті. Всі держустанови – у місті. Нам рядишком. Автобус їде кожну годину. Тому добратися до міста за 10 гривень. І коли добиратися, якщо до Колінківців, то нам треба об'їхати пів Чернівців, щоб попасти. Якщо мені погано, я викликаю скору із Новоселиці чи з Чернівців. З Чернівців до мене приїхала скора і мене привезла в Садгору, і мене обслужили. А тут, до Новоселиці, як мені треба їхати, чи за лікарством, чи за якимось, це 60 кілометрів. За 20 метрів чатують поліціянти. Поліція тут призначена для того, щоб забезпечити публічну охорону порядку та безпеку громадян. Тим часом мітингувальникам підвезли їжу. Ввечері їм на зміну мають під'їхати вже інші. У планах людей контролювати рух на дорозі усю ніч. Отож, перше запитання, пане Георгію, саме до вас. Мітингують вже декілька днів поспіль. Чи правильно це рішення, радикальні методи, наскільки я розумію, це не настільки правильно? Так, справа в тому, що насправді ми вже 4,5 роки запропонували міській раді приєднатися, ну, об'єднатися спочатку, а потім, коли вийшов закон про уточнення до нової можливості без виборів провести об'єднання, приєднання, то ми, звичайно, прагнемо бути разом в одній громаді, і це воля 99% громадян села Чорнівка. Звичайно, це радикальні міри, це є крик душі. Люди незадоволені останнім рішенням. Ну, всі 11 разів, коли ставилось на голосування, вони незадоволені. Доручали мені бути на сесії. А зараз громада
громада просто взяла ініціативу на свої руки, так як... А чи правильно вона це зробила? На вашу думку, ви сільський голова, тобто ви представляєте інтереси цього населеного пункту, і відповідно ви відповідаєте за усіх людей, які там проживають. Я правильно розумію? Відповідаєте, це дуже голосно сказано, відповідаєте, люди мають свою думку, і зараз я не можу так вплинути, як це. Вони мені сказали відкритим текстом, ви, Юрій Миколаївич, були дипломатичні всякі ваші важелі, ви зверталися, це нічого не допомогло. Ми зараз от так рішаємо. Нас мають почути, нас має бути багато. На мою думку, це неправильно. Ну, що саме неправильно? Неправильно, що заблокували, тому що, дивіться, я теж поясняв це людям, ті, що заблокували нашим людям, що виходить так, що в першу чергу будуть страждати рядові мешканці міста, не чиновники, ні депутати, і голова, і секретар, і так далі. Будуть прості люди, і, звичайно, вони озлобляться на наших людей, що отак ми поступили. Я хочу, користуючись можливістю такою, принести вибачення на ці тимчасові негаразди. Я думаю, що я зараз озвучу це, що це питання буде знято, і ми, якщо дозволите, я можу зараз. Так, будь ласка. Дивіться, я годину тому назад виїхав з того місця, там, де блокується цей пост по блокуванню дороги. Мене уповноважили ці люди, мітингувальники, там, щоб сказати у прямому ефірі про те, що завтра о 10-й годині буде розблокована дорога, і машини зможуть проїхати. Це сигнал до цього має бути, коли буде розпочата сесія. Таким чином... Так, тобто вони розблокують дорогу о 10-й годині ранку, я правильно так, зрозуміла? Так, коли починається сесія. Делегували 5 людей на сесію, і ті люди мають по телефону зв'язатися там на місце, сказати, ми на місці, сесія розпочалася, у порядку денному внесли наше питання про приєднання, і цей, крім цього, комунальні ці підприємства, які вивозять сміття, вже попереджені, вони були там на місці, домовились, що це так само і Альфатер Чернівці, так само вони там будуть на цю годину, на 10-ту годину, всі разом для того, щоб розвантажити. Ми розуміємо, що це небезпечно протипожежно, тому що це сміття буде накопичуватися газ, і щоб не вибухнуло, то прийнято рішення нашими жителями, щоб послабити це. Я зрозуміла, я почула вашу думку, я хочу запитати депутата Чернівецької міської ради, чи правильно, чи до правильних дій вдаються жителі села Чорнівки, щоб депутати Чернівецької міської ради підтримали рішення і приєднали Чорнівку до Чернівців? Ну, ви зараз чуєте, що каже сільський голова, що 2000 жителів Чорнівки, ну, я навіть не впевнений, що 2000 жителів, я думаю, що це в рази менше, там якась група людей з Чорнівки вирішили приїхати в Чернівці, заблокувати Чернівецьку дорогу, заблокувати проїзд на Чернівецьке сміттєзвалище, виставляти свої умови і розмовляти з містом у 260 тисяч населення мовою ультиматумів. Ви знаєте, якщо це лише від географічного напрямку, то це сміттєзвалище мало б носити по територіальній близькості радше Горішньо-Шеревецьку. Назва як Горішньо-Шеревецьке сміттєзвалище, тому що до Горішніх Шерівців ближче, якщо подивитися навіть по картах. Тому надзвичайно прикро, що сусіди міста, які хочуть приєднатися до міста, не приходять з планом, що вони пропонують місту, але таке, що було зрозуміло і було в інтересах громади міста, а приходять з ультиматумом, що буде так, як ми сказали, і не буде інакше. Оце прикро, коли з цього починається діалог у нас у процесі, так би мовити, поєднання двох громад. Пані Тамара Пантеличук написала, місцевий референдум треба проводити таким питанням, питати у Чернівцях. Чернівці і так в дуже скрутному становищі, розрушеному состоянні. Ну, чому не провести соціологічні соцопитування? Сьогодні нарешті чернівчан починають відкриватися очі. Сьогодні те, про що я декілька разів говорив, коли на початку цього процесу, що місто на північ розвинуто, що Чорнівка не є перспективним напрямком для розвитку міста,
і що повинні бути надзвичайно великі аргументи для того, щоб місто розуміло, що воно втратить там приблизно 5-6 мільйонів гривень в рік, що воно отримує навзаєм. І питання навіть не в тих 5-6 мільйонах, а питання в історичному напрямку розвитку міста. Так? Тобто місто – це Чернівці, це центральна частина, яка знаходиться тут, де зараз ратуша, і кругом нього розвивалася. В 60-х роках приєднали Садгуру і навколишні села, і ми отримали північний напрямок. Радянський Союз намагався зробити його промисловим, щось вийшло, щось не вийшло. Південний, східний і західні напрямки не розвивалися. І тому питання в тому, що зараз, якщо наводять аргументи, що от Париж розвивається, це 2 мільйона, а 10 мільйонів – це агломерація. Там Відень розвивається, це маленька частина, за Кільцевою – це агломерація. Київ робить агломерацію з міст. Так, але ця агломерація розвивається пропорційно на північ, на південь, на захід, на схід. Не може бути гіпертрофованого розвитку лише в одному напрямку. Якщо ж він є, то якась має бути в цьому надзвичайно чітка і зрозуміла перевага для чернівчан у тому напрямку. Яка перевага для чернівчан, пане Георгію, від цього приєднання? Ну, дивіться, по-перше, чернівці нічого не втратять. 6 мільйонів в рік? Це от ця цифра, що це не втрати. Бо я маю на увазі, на сьогоднішній день ми отримуємо дотацію з державного бюджету освітянського, субвенція. Так, освітянська, культурна, медицина, ви знаєте, що це не з місцевого бюджету. Так. Крім цього, я хочу сказати, що не треба будувати у нас інфраструктуру таку, наприклад, каналізації, як дуже багато над цим піднімається питання, що треба буде водопровод до Чорних вести і каналізації. Звичайно, ні. Це міф. У нас є всі грибні ями, у нас у всіх є криниці на подвір'ї, і не потрібно. То які переваги для вас? Для нас переваги? Ну, це очевидні. То я розумію, що, по-перше, це отримати послуги поближче до того місця, де ми проживаємо. Це в Садгорі, в Чернівцях. По-другому, це те, що ми віддавна вже живемо у місті, але ми не маємо таких прав. Навіть в тому, що ми можемо вплинути позитивно на вирішення питань екологічних стосовно сміттєзвалища. На сьогоднішній день ми не маємо права юридичного втручатися у роботи цього підприємства. На рахунок сміттєзвалища ми поговоримо після того, як заслухаємо наш телефонний дзвінок. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Да, вітаю. Це житель Чернівців турбує. Відійдіть, будь ласка, від телевізора. Я вас дуже прошу. Ви знаєте, оце, що жителі у більшості своїх Чорників бажають приєднатися до Чернівців, це, звичайно, добре. Але в даній справі повинна бути обоюдна згода обох сторін, тобто чернівчан. Що я маю на увазі? Або потрібно звертатися вам, як громаді села, до Верховної Ради, нехай вони приймуть закон про місцеві референдуми, де жителі Чернівців могли би самі один раз, не потрібно депутатів по 10 разів голосувати по даному питанню міської ради Чернівецької, а один раз проголосували, це можливо було поєднати з черговими місцевими виборами і один раз поставити питання, чи бажають чернівчани, щоб Чорнівка приєднувалась. Гарно, дякую за запитання. Будь ласка, пане Богдане, відреагуйте на нього, оскільки ви представляєте місто. Я хочу спочатку сказати, звернутися до жителів Чорнівки. Є одна з теза, що потрібна швидка допомога, потрібен ЦНАП, потрібні медичні послуги. Урядом це все передбачено, і зараз кошти йдуть за пацієнтом, кошти будуть йти за учнем. Швидка допомога буде доїжджати не звідки в районний центр, а там, де найближче по дзвінку. Ці всі послуги будуть надаватися вам напряму. Друге питання – адміністративні послуги. Міська рада вже виділила кошти на співфінансування проєкту і відкриває адміністративний центр в Тупорівцях. Тому це і так буде нормальна співпраця між громадами. Але я хочу сказати, одну з найголовніших речей – це земельне питання, яке турбує багатьох уже містян, а ще років 50-60 назад вони ще також були селянами – це жителі Садгори.
У нас на кожній сесії йде проблемне питання, коли родові так звані землі, коли біля будинку було 60 соток, 50 соток, а зараз закон забороняє їм мати більше 10 соток. І вони, маючи власну землю, яку обробляли їхні прадіди, зараз не можуть нею скористатися. Коли вам кажуть, що Чорнівку приєднають як село, так, це тимчасовий крок буде, але місто буде все одно міняти генеральні плани. Якщо буде зміна генеральних планів, буде зміна меж міста. І не зрозуміло, що тоді вам будуть розповідати, як коли ви прийдете приватизовувати землю біля будинку або міняти її, а вам скажуть, по нормах закону діючих, що в Україні це лише 10 соток. Тому, коли я кажу, має бути перспектива розвитку, то вона має бути для всіх. Якщо в Чернівцях, це надзвичайно велика територія, одна з найбільших на Західній Україні після Львова, і надзвичайно мала кількість населення, то це ж не просто так, це територія і люди вимагають адміністрування. Тобто потрібно слідкувати за станом доріг, за станом житлово-комунального господарства. І зараз ці питання не вирішені в місті. Якщо Чорнівка доєднається, ніхто не буде ставити там прерогативу на, саме на Чорнівці, тому що є Роша, Калічанка, Клокучка і інші райони. Тому з погляду чернівчан не лякають уже просто дії, коли блокують, а блокають лякають надзвичайно навіть тези, які озвучує голова, що от ми приєднаємося, і ми тоді будемо мати можливість впливу на чернівецьке сміттєзвалище. На рахунок впливу, будь ласка. Ну так, діалог про перспективу розвитку будується, виходячи з того, що це нам принесе, а не погрозами. Я хочу зрозуміти, який вплив може мати місцеві жителі на сміттєзвалище. От я хочу це зрозуміти. І ще одне дотичне запитання. Чи вирішить проблему екологічної проблеми приєднання Чорнівки до Чернівців? Так. Дивіться, щодо впливу. Як я казав, ми не маємо зараз юридичного права щось міняти, щось вимагати і так далі. Хоча ми розуміємо, що це сьогодні блокування, це таке тимчасовий вплив, такий не дуже доброзичливий. Що стосується до впливу? Коли ми будемо одною громадою, ми обов'язково будемо обговорювати і просити це, щоб звернути увагу на це, тому що ми там живемо і ми там дихаємо цим сморідами. Тому відкинути, сказати, що ми нічого не маємо до того сміттєзвалища, не можна сказати. Так як ми там живемо і забруднення навколишнього середовища існує біля кожного сміттєзвалища, і ми це розуміємо, і ми страждаємо. По факту, по великому такому рахунку, чорнівські люди обурені тим, що вони розуміють, що місто завинило сілу через розташування цього сміттєзвалища. Не забувайте ще один момент. Я звертаюся, щоб пригадали чернівчани, коли була Лопіція, тоді звернулася міська рада до Чорнівки виділити під сміттєзвалище полігон. І тоді Чорнівка виділила цю земельну ділянку, і тоді поховали всі ті непотріб той, що було тоді розлито, чи як то було, які захворіли діти тоді. Ми якраз пішли на ці умови і віддали цю землю. Потім, через деякий час, сміттєзвалище звідти Чорнівки перебралося 2 кілометри в сторону на території вже Чернівецької, в адміністративних межах чернівців. Але і та земля до 61-го року була Чорнівською. Вона називалася, мала таку назву Горіхи. Урочище таке. Тому який вплив? Ми хочемо, щоб там проводилася дегазація. Перший дуже важливий крок. Треба проводити, щоб той газ, метан Чорнівка не чула. Так само не відчувала Щирівці, не відчували Топорівці і не відчували Садвора. Другий момент. Переробний завод. І третє питання – це обов'язкове в кожному дворі, на кожній вулиці в місті, щоб було сортування сміття. Ми це в Чорнівці вирішили, це питання. Ми сортуємо сміття вже десь 4 місяці, і дуже вдало, і дуже нормально. У нас є досвід, ми можемо допомогти, якщо потрібно, навіть з цими сортувальними сітками і так далі, ми зможемо підключити. Я зрозуміла, у нас є наступний телефонний дзвінок. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Алло. Алло. Да, говоріть. Да, добрий вечір. Можу висловитись з приводу, те, що я так розумію,
Чернівка там, да? Так. Тетуані, що там? Алло? Да, говоріть, будь ласка. Я зателефонував на прямий ефір, чи я правда, так? Так, ви зателефонували, ми вас слухаємо, ставте своє запитання. Що за запитання? Я висловитись хочу. А ви запитання записуєте, чи? Перетелефонуйте нам, будь ласка. І, можливо, тоді ми зрозуміємо один одного. Нагадаю, 095-505 – це телефон прямого зв'язку. Телефонуйте і ставте свої запитання, якщо є аргументовані коментарі. Відтак, ви також можете висловити свою позицію. Я хочу запитати у пані Христини. Якщо Чернівці об'єднаються з Чорнівкою, тоді що буде з Топорівцями і Колінківцями? Так, ну от ситуація така виникла саме тому, що хоча Кабміном там було все затверджено до цього року, але в зв'язку з тим, що села, які мали входити в Колінковецьку громаду, а це Грозенці, Бочківці, Санківці, Хотинського району, вони прийняли рішення приєднатися до Клішківців, до сусідньої громади, яка вже діюча і утворена. В зв'язку з цим Колінківці випали з цього об'єднання і з'явилася там біла пляма. І вже від цього довелося нам шукати, кого навколо приєднати до Колінківців, з ким створити громаду. І активізувалася якраз Чорнівка в цьому році, хоча Чорнівка ще в 17-му році ініціювала об'єднання, але там не було згоди, не домовились, тут Рідківці повернулися в бік Магали, Колінківці наполягали свою громаду з центром в Колінківці, тоді в них не вийшло об'єднання. Зараз вони знову активізувалися і прийняли рішення, направили Колінківцям. Тому десь і виникла, в зв'язку з тим, що нема згоди міста, нема згоди двох сторін, виникла така пропозиція сформувати з цих трьох сіл об'єднану громаду. По розрахунках спроможності так, вони в нас це виходили. Це найбільше цікавить. Так. По розрахунках спроможності, згідно методики, найновішої Мінрегіону вони виходять середній рівень, 2,6 бала набирають, при тому, що 3,2 – це вже максимум. Взагалі по наших таких розширених розрахунках так само вони виходять в плюсі, 1 мільйон гривень у них в плюсі. Тобто надходження покриваються їхні видатки, плюс 1 мільйон гривень залишається на розвиток. Це по розрахунку спроможності. Тому десь ми розуміли, що такий варіант має право на життя. Тут інше питання. Тут питання в тому, що об'єднуються три села, які історично живуть в одних умовах, які за умови об'єднання яких кожне село має третину голосу у загальній раді. Так. Таким чином представленість, ну навіть потенційна представленість Чорнівки в рази більше, ніж в межах міста. І вони мають можливість розпоряджатися власними коштами, вони мають можливість розпоряджатися власними землями. І одне з найосновних – це вони залишаються в тих правових відносинах, напевно, для людей це дуже важливо, насправді, земельних, яких вони зараз є. Тобто вони не несуть ніяких ризиків. Більше того, міжмуніципальне співробітництво набирає обертів. Тобто це ж не означає, що громада існує сама по собі і вона не може співпрацювати з містом. І, можливо, якщо ми вийдемо на якісь економічні зростання в країні, можливо, у нас будуть якісь формації, об'їзні дороги навколо міста, можливо, це буде агломерація, це буде з часом. Але зараз потрібно зосередитися на тим, що є сьогодні, і впроваджувати в життя, давати перспективу тому, що принесе найбільший ефект для людини сьогодні. Тобто не можна ставити якісь політичні бачення чи потенційні політичні дивіденди на важіль зважати і десятирічні перспективи розвитку громад, і це ставити на шальки терезів. Це неприпустимо такий підхід. Я хочу заперечити, якщо можна. Але чекайте, в нас є телефонний дзвінок, мусимо дати. Добрий вечір, говоріть, ви в прямому ефірі. Добрий вечір. Дайте нам голосніше. Добрий вечір. Добрий вечір, слухаємо вас. Таке запитання. От дивлюсь зараз в Google карту, дивлюсь, де знаходиться Чорнівка, де знаходиться полігон. Ну і бачу, що навіть Горішні Шерівці, Задубрівка і вулиця Стефаніка, яка в Садгорі, вони набагато ближче, чим Чорнівка. І я не можу зрозуміти, чому тільки Чорнівці заважає запах сміттєзвалища, а інші по цим питанням зовсім ніяк не звертаються. Ще одне питання до пана Боти, це що реально вони можуть надати чернівцям, якщо до них приєднаються, коли по кадастровій карті я бачу, що вся територія Чорнівки, вона розпайована. І для чого взагалі це все робиться? Дякую. Дякую вам за запитання. Будь ласка, пане Ігорю.
Що ми можемо дати місту? По-перше, ми віддавна вже інтегровані у місто. Ми не є бідним селом, і ми йдемо до міста зі своїми податками, своїми землями. Да, вони приватизовані, але вони сплачуються податки з того. Люди працюють у місті, так само платять податки. Люди, діти навчаються, займаються в гуртках. Люди, наші чернівчани, лікуються у лікарнях. Ми віддавна живемо у місті. Нас, ми пов'язані навіть етнічно. Ну, Садгора була з давніх-давен єврейським містом, містечком, але все рівно ми живемо у Садгорі. На Калинки у нас дуже багато людей працює. І що ми можемо дати місту? Це доволі достатньо для того, тому що якщо таким шляхом піти, то ні одне на Україні село не могла приєднатися, бо вони не мають всі однакові доходи і не є. Є чуть слабіше економічно розвинуті села і приєднуються до більше таких потужних сіл. Якщо з такою думкою йти, то реформи би не було зовсім. Так тому, що ви, от дивіться, запитання було, що ви можете пропонувати місто? З чим ви йдете в місто? Ну, я кажу, землі мої приватизовані. Кар'єри ми даємо. Кар'єри, є декілька підприємств, які платять у бюджет кошти. Кар'єр, пісок, цегла з підприємства, ну, податки, ПДФО і ну, так далі. Я зрозуміла. Пані Христина, скажіть, будь ласка, ще скільки сіл населених пунктів біля Чернівців можуть об'єднатися теоретично з Чернівцями, з містом? Ну, згідно перспективного плану, так, який був затверджений Кабміном минулому році, то там пропонувалося Топорівці, Чорнюка, Горішні, Ширівці, Задубрівка і ще одне село з Останівського району, Шубранець, так. І Коров'я. Так. Оце оцих 5-6 сіл пропонувалося до Чернівців. За логікою речей. Всі решта села вже утворили свої громади більшість. Тобто за логікою речей, якщо, наприклад, депутати Чернівецької міської ради голосують за приєднання Чорнівки і Чернівці, тоді Колінківці і Топорівці, вони стають заручниками ситуації, а вони можуть об'єднатися з Магалою, з Рідківцями, або так само ну, згідно методики, до Чернівців вони проситися. Так, згідно методики, вони можуть прийняти рішення приєднатися до адміністративного центру вже існуючої громади. Це або Клішківці, або Магала, які вже існують, так? Або так само виявити бажання приєднатися до Чернівців. Сьогодні які вони? Ну, Колінківці, вони прийняли рішення, все-таки вони бачать себе окремою громадою, вони пропонують Топорівцям. Топорівці прийняли рішення, так само бачать себе в громаді, але вони не можуть ще досягти згоди щодо центру, чи це Колінківці, чи це Топорівці. Але вони обоє розуміють, що ну, до міста вони не хочуть на даний момент. Що стосовно перспективного плану, я хочу зауважити, щоб було все ясно, не з 17-го року ми питаємося об'єднуватися, а з 15-го. 31 серпня 2015 року Чернівецька міська рада прийняла рішення про надання згоди на приєднання Чорнівки і Шубранець до міста Чернівців. Коли приймалося таке рішення, то був затверджений Кабінет міністрів перспективний план. Треба було сказати місту, треба було сказати селу Чорнівки, ні, ми нічого не будемо вирішувати, ми Чорнівку не хочемо і так далі. До сьогоднішнього дня чорнівчани знають точно, що ми будемо в місті, тому що у 15-му році міська рада сказала «А». Значить, треба сказати «Б», треба сказати «Я» і завершити цю ситуацію, закрити це питання. Обнадіяли людей, люди всі знають, що ми приєднуємося з містом, і тут питання ще знаходиться у міській раді. Обласна державна адміністрація робить свої пропозиції до Кабінету міністрів щодо перефронтування нового ОТГ. Не може, питання не знято з порядку денного міської ради. Це юридично
визначені неправильно. Цей підхід. Тому я хочу ще раз сказати для всіх. Це думка громади, я висловлюю її як представник Чорнівки. Село Чорнівка об'єднується тільки з містом Чернівців і інших питань прошу не розглядати. В тому числі, це я сказав і в Києві, і там працюють, ми подали відповідні документи про заперечення зміни перспективного плану без згоди громади. Я зрозуміла. На цьому будемо завершувати перший блок нашої програми. Далі невеличка пауза і ми знову повертаємося в студію. Ми продовжуємо нашу програму і сьогодні в цій студії говоримо про зиски і недоліки приєднання Чорнівки до Чернівців. На рахунок юридичного підходу 31 серпня 2015 року. Богдан Іванович, ви тоді голосували за приєднання Чорнівки чи ні? За добро. Я хотів би тезу. Питає чернівчанин, що отримують чернівчани і чернівці. Ми почули, що отримують жителі Чорнівки, що вони працюють у Чернівцях, що вони отримують тут медичні послуги. Ми не почули жодної відповіді, що отримують чернівці. Податки, землю, розширення території. Насправді чернівчани і чернівці отримують мінус 6 мільйонів гривень з бюджету. Ну, це 6 спортивних майданчиків штучним покриттям, 6 спортивних полів дитячих біля нормальних цих шкіл. Це 12 відремонтованих харчоблоків. Ось що недоотримують чернівчани, це я розумію. Крім того, з таким підходом, коли ультиматуми ставляться на старті, ми отримуємо надзвичайно складні стосунки. Бо зараз є чернівецьке сміттєзвалище, які блокують люди з Чорнівки, а ми отримуємо тепер якийсь союз нетиповий, і тоді це, напевно, буде знов блокування по кожному, з кожної причини і без причини, знову ж таки блокування, можливо, вже і центральних вулиць міста і так далі. Тому не будується так діалог, коли ми говоримо про перспективу розвитку громад. А ще саме мені дивніше чути, коли кажуть, не міняйте план, перспективний план без згоди громади. У мене питання, хто запитав Чернівецьку громаду? Я б ніхто ж не запитав. У 2015 році, коли починався цей процес, це було приймало попереднє скликання, і зараз я можу стверджувати, що це було помилкове, необґрунтоване рішення, яке не враховує нормальні перспективи розвитку міста. Більше того, ще раз повторюсь, що місту потрібно розвиватися. І доєднання сіл, я таку схему намалював, так? Тобто у нас є центральна частина, є північна. От нам потрібна західна, південно-східна частина. Нам не потрібно розвиватися туди, куди вже є неосвоєні території. Ось в чому питання. Якщо місто має розвиватися, воно має розвиватися, це має бути доєднання нових територій, значить ми маємо формувати під них генеральний план, збільшувати там поверхові, збільшувати кількість закладів соціально-побутової сфери. Тобто це має розвиватися для чогось, для того, щоб більшість кількості чернівчан було більше умов для нормального, якісного, гарного проживання. А коли в нас в місті, в центрі міста, обдерті фасади і не зроблені нормально тротуари, і ми кажемо, давайте, ми втратимо там невеличку суму, 5-6 мільйонів на фоні бюджету міста, це незамітно. А які перспективи ми отримаємо, незрозуміло. Тому так не можна вести діалог, коли пояснювати свою вигоду, а не казати, що пропонується. Тому що фрази, що місто отримує кар'єри, яке місто отримує кар'єри? Місто для чого кар'єри? Для будівництва житла. Нічого немає місто. Місто нічого не будує. Будують приватні забудовники, які купують будівельні матеріали, де хочуть, як хочуть і куди хочуть. Вони їх привозять і будують. Місту потрібен розвиток, а розвиток передбачає створення умов, щоб велика кількість населення, а в місті це 260 тисяч населення, мали нормальні умови для проживання. Це нормальні садочки, нормальні школи, нормальні тротуари, і щоб можна було вийти в фасад, вийти в центр і не дивитися на ці обдерті фасади. Я зрозуміла, у нас є ще одне запитання від глядача. Добрий вечір, ви в прямому ефірі, говоріть. Алло. Доброго вечора. Добрий вечір. Доброго вечора. Добрий. Саме перше, до Богдана Ковалюка. Звертаюся до вас як до депутата міської ради з таким завданням. Ні в якому разі не голосувати за таке приєднання. Сьогодні
2000 чи 1500 мешканців сусідньої громади хочуть поставити на коліна 250 тисяч населення. Пан Бута дуже чітко зараз заявив, тобто приєднані, ми не маємо юридичного права диктувати вам свої умови. Як тільки ми приєднаємося, ми ще не раз перекриємо дорогу в центр міста і будемо вимагати те, що ми собі надумали. Завтра приїде Сторожинецька громада, перекриє в Чернівцях дорогу і скаже, лікуйте наших мешканців безкоштовно у ваших лікарнях. Чому не приєднати Білу і не вирівняти Чернівці, і в Білі є наші об'єкти водоканалу? Чому не зробити це? В першу чергу ви, як депутати міської ради, за яких голосували ми, мешканці Чернівців, маєте дбати про громаду міста Чернівці. І маєте розуміти, чи вистачить коштів з бюджету кожного року платити кошти по 6 мільйонів, чи наслідуючий рік, через рік ми будемо мати дефіцит бюджету. Ви зараз говорите про приєднання і використання бюджетних коштів. Дякую. Дякую. Будь ласка, пане Богдане, ви будете завтра голосувати дуже чи не будете завтра голосувати? Репліка. Насправді чернівчани вже починають розуміти, що велика кількість грошей не означає, що ми живемо в комфорті. Це дійсно так. У нас у місті Чернівці є багато грошей, і вони абсолютно, це великі суми, і більше, ніж у сільських громад. Але і проблеми у місті в рази більше, і вони в рази вартісніші, ніж у селах. Тому що якщо в селі ти поміняв асфальт, і це коштує 3-4 мільйони гривень кілометр, то в місті ти мусиш міняти мережі, тротуари, освітлення, фасади. Це десятки мільйонів гривень. Ти не можеш в місті зробити, просто поставити якийсь кусочок асфальт і залатати ямки, тому що інтенсивність автомобільна інша і так далі. В місті інший підхід до освіти, ніж в селах. В місті є необхідність каналізування вулиць, цілих районів, проведення води. Є райони міста, які не мають води централізовані і каналізування. Тому ще раз кажу. Моя позиція як депутата міської ради, що ми маємо розуміти перспективу і маємо вести діалог з позиції, який принесе користь і одній, і іншій громаді. Тобто ви завтра голосувати за це не будете? Звичайно, що моя позиція, ще раз кажу, вона полягає в тому, і я вже декілька разів на цьому наголошував, що поки я не побачу перспективу для міста по об'єднанні, я за нього не голосую. Гарно, дякую. Пані Христина, які перспективи взагалі от... Ну, ви вважаєте, да, приєднання Чернівки до Чернівців. Все одно Чернівецька облдержадміністрація проробляла ці варіанти, я думаю, що вони у вас є. Ну, звичайно. Ну, взагалі, логіка реформи полягала в тому, що ну, багатші мали би підтягувати до себе бідніших і розвиватися разом. Тобто, дуже неприємно чути оцей діалог, а ви нас поклати на коліна, а хто кому що пропонує. І оце, ну, таке... Це справді неприємно, тому що методика, якою ми керувалися при розробці перспективного плану, говорила про те, що має бути діалог між громадами, однозначно. І згідно методики, в першу чергу, центрами майбутніх громад мали би бути міста обласного значення, в другу чергу – це міста районного значення. Так. Тобто ті центри, які вже мають певну інфраструктуру, мають певний економічний фінансовий потенціал. І вони би мали затягувати до себе оці більш депресивні прилеглі території. Сьогодні приєднання добровільне чи вже недобровільне? Ми на даний цю фазу. Ні. Ми ще знаходимося в тій останній фазі, коли процес ще є добровільним. Зрозуміло. Чи правильно було б провести референдум, типу опитати думку чернівчан, хочуть вони, аби Чернівка приєдналася до них? Звичайно, згідно методики, згідно закону про добровільне об'єднання, має проводитися громадські слухання. Mm-hmm. На жаль, референдуму не може бути проведено, тому що немає механізму, немає законодавчого механізму, визначено, як провести цей референдум. Але закон говорить про те, що мають обов'язково відбувати громадські слухання, як в одного суб'єкта об'єднання, так і в іншого. Я зрозуміла. У нас є ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Алло, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я отошов. Я слухаю нормально? Так, да, будь ласка, говоріть. Ми вас слухаємо. Ви не чуєте нормально, так? Да? Алло. Так, да, говоріть, будь ласка.
смотрите, вот Черновка. Вот, здесь вот по дороге в Черновку через Садгуру проезжают постоянно там машины, лес там рубят, карьеры добывают, вот это оттуда все изымают, а туда мусор свозят, правильно? Я не знаю, там город большой, ну, Черновцы, там 300 тысяч населения, с каждого собирают деньги за то, что за утилизацию мусора. И как эти деньги расформировываются и что делать для того, чтобы защитить экологию? Потому что есть река Мошків, вот, і вона понесена досить. Гарно, дякую, я зрозуміла. На рахунок екології, пане Богдане, що робиться, щоб вберегти екологію в колишньому середовищі? Чернівецьке сміттєзвалище – це проблема міста, і про неї розуміють, і намагаються знайти шляхи її вирішення. Це не проблема Чорнівки, це наша проблема міська. Так. Тому вже стоїть питання, декілька років, вже ми на фінішній прямі про питання дегазації і накриття цього зараз наявного полігону для того, щоб уникнути викиду цього метану. І окремо ведуться розмови, шукається спосіб запустити сміттєпереробний завод, щоб зменшити в рази утилізацію. Ну і хочу нагадати, що є норма закону, яка передбачає, що в усіх населених пунктах має бути роздільний збір сміття. Потрібно виробити в межах міста просто правовий механізм, ну і, звичайно, проводити інформаційну кампанію для того, щоб мешканці розуміли, що роздільний збір сміття, він в рази зменшує вартість вивозу сміття. Чи тому правда, що у свій час був інвестор, який готовий був на Чорнівському полігоні, да, скажімо так, побудувати сміттєпереробний завод, одначе там з певних причин він відмовився співпрацювати з чернівецькою владою, з Буковинською, навіть краєвою? Я не знаю за Чорнівський полігон, а на Чернівецькому сміттєзвалищі є було дуже багато пропозицій. Вони приходять, дивляться, вивчають, чи воно їх влаштовує. І ну, наразі такого кінцевого інвестора, який би запропонував прозорі, зрозумілі умови, з тої інформації, що я знаю, ще не було такого кінцевого ні меморандуму, ні якоїсь там попередньої домовленості. Ну, можливо, у міського голови якісь напрацювання, не знаю цього. Але мова йде поки що лише про газовловлюючі установки, про сортувальний нормальний завод. Це поки що в процесі вивчення і вирішення цієї проблеми. Дивіться, Богдан Іванович сказав, що він не готовий фактично, да, голосувати завтра. Якщо депутати завтра не проголосують, які подальші дії жителів села Чорнівка? Ну, мені відомі їх дії. Прикро, що так розвиваються ці події. Але я хочу ще нагадати, чому так сталося. Через ту надію, яка у 2015 році Чернівецька міська рада дала Чорнівці. Через те, що сказала, ми даємо згоду на приєднання, а саме головне, то, що говориться за референдум, узнати думку чернівчан і так далі. Такі референдум, громадські слухання були проведені у 2016 році, де були присутні, я був особисто там присутній на цьому, проводилися, і там було 273, мені здається, людей, які там один або двоє утримались. Що би там не казали, що там привезені люди, там налаштовані і так далі, це відбулося, будь ласка, тоді треба було про це говорити, а тепер апелювати, що це неправда. Люди про це, прості мешканці Чернівців, знають про це, що Чорнівка об'єднується, і їм байдуже приєднання Чорнівки, би нормальні люди були працювати, би щось приносило якусь користь і місту в тому числі. Скажіть, будь ласка, від того, що, наприклад, вас приєднають до Чернівців, чи зміниться податки? Ви інакше будете платити податки, чи ті самі, які ви на сьогоднішній день сплачуєте? Да, закон каже так, статус села не міняється, і тому податки, які будуть по Україні, такі тобто самі. Тобто ви будете селом у Чернівцях? Так, можливо, що навіть буде таке, що буде вигідно, ну, це пані Христина каже, так, буде вигідно, щоб бізнес був на території Чорнівки, для того, щоб, ну, з міста перейдуть у Чорнівку. Тобто, пані Христино, поясніть оцей момент. Ну, справді, згідно закону про добровільне об'єднання, статус сільських територій не зміниться. Так вони будуть, сільські території, в складі міської об'єднаної територіальної громади. І земля лишається не 6 соток, не 10 соток, а так, скільки є по державному акту, людина так, то і гектар і буде тримати.
На сьогоднішній день, є отака норма, ми говоримо про це. То, що буде через зміни, що генплан зміниться у місті, ну, почекаємо, побачимо. Пані Христина, але якщо змінюються межі населеного пункту міста Чернівці і включається прилегла територія в межах ОТГ села Чорнівка потенційно об'єднано, так, то ми будемо мати місто Чернівці і не будемо мати сільської території Чорнівка. Ні, тому що зміна меж відбудеться в межах однієї ОТГ. Там не потрібно ні рішення обласної ради, нічого. Так, вибори відбуваються... Ні, я кажу про зміну, у разі зміни генерального плану, Чорнівка стане містом. І будуть діяти місцеві норми відповідно до законодавства. Вона залишає, статус сільської території не змінюється. Ще раз хочу сказати, відповідно до закону про добровільне об'єднання, якщо до міста приєднується село, воно є селом. Діє норма 25% землі для будівництва, 15% на садівництво і так далі. Але місто, якщо розвивається, воно міняє генеральний план. Наприклад, у 2014-му останній раз було коригування, тепер 19-му можна змінювати. І в 20-му вже можна теж міняти, і 21-му можна міняти. Змінювати генеральний план. При розробці генерального плану змінюються межі населеного пункту. Тобто зараз чернівці не мають ніяких підстав змінювати межі населеного пункту, бо ніхто не приєднаний. Як тільки щось буде приєднано, є потенційна змога змінювати межі міста Чернівці. Що з цього випливає? З цього випливає, що сільська територія, яка була доєднана до міста Чернівці, стане міською. І відповідно будуть діяти норми, які діють в місті для всіх чернівчан. Бо не можна жити в місті, бути чернівчанином, але лише трошки. Там, де користуватися послугами, то так, як чернівчани. А там, де як нести відповідальність, то так, як не чернівчани. Так не буває. Тому це теж люди з села Чорнівка мають розуміти, що є така зміна. І у нас є проблеми, і ще раз наголошую, що у нас є в Садогорі проблеми, коли люди приходять, просять віддати їм ту землю, яку виробляв дід, прадід, прапрапрадід. Родові землі, вони такі називають. І вони називаються родові землі. Вони показують ще австрійські документи на ту землю. А ми не можемо їм надати, тому що діє норма закону, обмежує. Давайте простіше кажучи, скільки податків будуть сплачувати жителі Чорнівки? Це буде вирішувати кожного року міська рада. Тобто всі норми місцевих податків вирішує на сьогоднішній рада. День, якщо говорити про сьогодні. На сьогоднішній день так. Є норми на податок на нерухомість, який встановлюється міською радою, є податок на оренду землі, який встановлюється міською радою. Ну і загальнонаціональні податки, вони визначаються загальнонаціональним податковим кодексом. Тому казати, що хтось приєднається і буде жити в місті, ну, користуватися благами міста, але жити так, як собі в селі, ну так не буде. Буде місто має бути містом. Тому я і кажу, що давайте говорити про нормальний, наведемо нормальний діалог. Не 4 роки не розігрувати людей, не підганяти, а потім казати, що ніхто на них не впливає. А людям потрібно пояснити на пальцях. Дивіться, будуть ризики такі. Ви можете зараз от реально такі. Пояснити на пальцях, які пояснення ризики, щоб люди зрозуміли. Так. Єдина представником влади від Чорнівки може бути староста за умови утворення старостинського округу сесії міської ради. Якщо вона не встигне створити, виникає колізія у законодавстві і він не може бути. Тобто, якщо його утвориться, то буде староста від Чорнівки в міській раді. Представляється, він буде в виконавчому комітеті. Далі. Всі податки місцеві будуть визначатися міською радою. Не старостою, не міським головою, не якимось законом, а міською радою. Це податки, ставки на оренду податки на нерухомість, відсоткові ставки по оренді землі, ставки єдиного податку по фізичних особах підприємцях. Тобто все місцеве буде визначатися в міській раді. Друге питання, які є ризики, всі земельні питання, які там в Чорнівці, напевно, вирішуються простіше, бо всі, кожен знає, що де в них, буде йти тільки через міську раду. Тобто немає сільської ради, і вони вирішуються тільки через міську раду. До моменту зміни меж будуть діяти норми закону по тій землі, яка у вас зараз є в Чорнівці. Але якщо зміна меж відбудеться, то норма буде вже така, як і в місті. Тобто через деякий час, коли, якщо потенційно говорити про об'єднання, то норми землі на кожного, там, на будинок, на садівництво будуть діяти міські. Ось які ризики. А переваги я не бачу, тому що користуватися медичними послугами, освітніми послугами сьогодні в Україні запроваджується методика «гроші за пацієнтом», «гроші за дитиною».
швидка допомога ще місяць-півтора, і вже не буде їхати з Новоселиці в Чорнівку. Навіть якщо Чорнівка не об'єднається з Чернівцями, вона буде їхати з Садгори. Там, де буде найближчий центр швидкої медичної допомоги, за законом вимагається, не за припискою вже зараз, а за законом буде виїжджати звідти швидка. Вона має бути там по нормі, я не пам'ятаю, по-моєму, 12-15 хвилин має бути у пацієнта. І ніхто нікого питати не буде, чи ви хочете їхати з Садгори в Чорнівку, Топорівку, чи не хочете. Є закон, і люди до вас виїжджають. Все інше, маленька громада, верніше, навіть не так, на терені Буковини, це величезна громада буде фактично, потенційна. Да? Тобто Топорівська громада, яка може потенційно об'єднати Колінківці і Чорнівку, вона буде мати там 12-13 тисяч населення. Це кажуть, що багато людей з Чорнівки працює в Чернівцях. Так, я знаю. Але дуже багато, я думаю, що навіть більше 50% працює в Топорівцях, в Рідківцях. Так це ж не про що не говорить. Це говорить, що вони комунікують між собою, вони знають один одного. Їм простіше налагодити в своїй хаті порядок. І ми маємо говорити з позиції, а що втратять люди? Чекайте, а політична складова цього питання? Політична складова лише така, що якщо хтось надіється, що будуть великі дивіденди, ну так не можна думати, розумієте? Ми всі обираємося на 5 років. Зараз пропонується закон на 4 роки. Ми за цей період маємо залишити щось, щоб воно принесло користь, навіть якщо ти не обраний наступного разу депутатом. Тобто ми маємо зробити так, щоб було нормально, комфортно проживати людям, щоб люди бачили можливість перспективи розвитку. А казати, що хтось багаті до бідних і багаті мають оплачувати, ну неправильний такий підхід. Ми маємо дивитися, як склалося, як складається зараз, формується такий уклад. Ми ж не прив'язані всі. Ну, наприклад, я родився на Буковині, це для мене, я знаю цей край. Так? Я знаю, що таке Герце, я знаю, що таке Глибоко, Сторожинець. Якщо хтось приїхав з іншої області і хоче нарізати, знаєте, так прийти і нарізати, ну так не може бути. Так не може бути в Чернівецькій області, приїхати якийсь парашутист і нам нарізати тут правила гри. Тому виходили з того, а яка перспектива далі? Щоб не нашкодити людям. Ось яка перспектива. Не може бути діалог формуватися лише на основі, що ну, у нас є там два кар'єри і податки. Ну, я рахую, і це вже не підтверджено не тільки моїми словами, у нас є зараз 6 мільйонів ми сплачуємо з міського бюджету, повертаємо державний бюджет, як у нас більша реверс. Сума ПДФО. Так. От якраз цей реверс зразу на наступний рік з'їдає Чорнюк. А уряд веде мову про те, що громади не будуть мати більше вирівнюючих дотацій. А це означає, що цей реверс сьогодні – це мінус умовні гроші, які не йшли на нас, ну вони йшли в державний бюджет, підуть на Чорнюку. А через рік це вже живі гроші. От в мене питання, ми це рахуємо, ми це зважаємо на це? Ми це зважаємо чи не зважаємо? Ще раз. На рахунок 6 мільйонів реверсних. Ну, я рахую, що це просто такий, винайшли таку цифру для того, щоб лякати чорнівчан, а це насправді це трошки не так. Ми не рахували, що ми теж будемо давати доходи до міста. Ви про це не говорите. Тобто ті ж самі 2 мільйона дохідної частини, що ми маємо на сьогодні, ви їх не враховуєте. Крім цього, ще то, що ми будемо приймати участь у інвестиційних проєктах, обов'язково будемо розвивати. Бо тому що сільським громадам, верніше, сільським населенням, яке приєднується, надається такої можливості, а зараз ми такої можливості не маємо. Тобто ми будемо над цим працювати, і ці гранти європейські, що є закордонні, ми будемо приймати участь у цьому і розвивати це самостійно. Ви знаєте, що місто взяло декілька європейських кредитів і жоден не реалізувало? Ну так, тому що ви знаєте, що ви захочете взяти хоч копійку гранта, вам треба буде це проходити процедуру через міського голову, через виконком, через міську раду, і, можливо, через 2-3 роки ви там зможете на 100 тисяч якихось щось реалізувати. Ну чому? В Новоселицькому районі це проводить. У нас був такий грант, ми перекрили вікна двері, зробили у школі. Так я і про це видумовую, що ви молодці. Ви самодостатні. І я кажу, що якщо склалася така ситуація, коли є самодостатні топорівці, самодостатні колінківці, самодостатні Чорнівка, вам не треба придумувати щось нового і проситися в найми. Вам потрібно сформувати як гоноровим газдам нормальне утворення, де кожен має третину повноважень, третину депутатів,
маєте двох нормальних старост з двох сіл, маєте якогось голову громади, він ж може не обов'язково з центрального села бути, маєте перспективу доєднання потім якихось інших сіл, і ви є самодостатні генерові буковинські газди. На цьому будемо завершувати, розумієте? У нас час обмежений. Я сподіваюся, що завтра це питання вирішиться. В будь-якому випадку чекаємо завтрашньої сесії Чернівецької міської ради. О 10-й годині вона розпочинається. Так розумію, будуть люди делеговані з села Чорнівки. Пані Христина, я вам дякую, що прийшли. Я нагадаю, дякую, що сьогодні в нашій студії гостювали Чорнівський сільський голова Георгій Бота, заступниця директора департаменту регіонального розвитку Чернівецької облдержадміністрації Христина Марчук, а також депутат Чернівецької міської ради Богдан Ковалюк. Я вам гарно дякую за увагу. Будьте з нами, побачимось.